Сьогодні суд розглянув ряд клопотань сторони захисту обвинувачених у вбивстві Сергія Терендеха та Володимира Біляшевича. Юрій Демкович, Володимир Твердохліб та Максим Майка наполягали на долученні до матеріалів справи додаткових доказів та проведення повторних судових експертиз. Суд їм відмовив. Розгляд ще одного клопотання Юрія Демковича перенесли на наступне засідання. Його призначили на 8 серпня. До цього часу прокурор та адвокат родини загиблого Віталія Гнатишина мають ознайомитися з клопотанням. Також сьогодні суд розглянув клопотання прокурора про продовження запобіжного засобу для підсудних. Його підтримав адвокат родини загиблого Павло Варода. Судовий розгляд ще не завершений. В даному випадку обвинувачений може спілкуватися з свідками цього кримінального провадження, можливо, в майбутньому буде з'являти питання про її повторний допит у зв'язку з тим, що намагається, зокрема, надати суду додаткові докази, відкриття яких він ще не здійснив в стороні обвинуваченого, а також в стороні представнику потерпілого. За таких обставин, я вважаю, що ризики існують, вони продовжують існувати, і щодо обвинуваченого необхідно продовжити дію запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту, цілодобово з покладенням на нього відповідних обов'язків. Захисник підсудного Максим Майка просив суд відмовити у задоволенні цього клопотання. Сторона захисту вважає за необхідне відмовити в задоволенні клопотання сторони обвинувачення про продовження запобіжного заходу до Біляшевича в вигляді цілодобового домашнього арешту. Водночас застосувати до Біляшевича запобіжний захід у вигляді домашнього арешту в певний період доби, а саме в нічний час за 23:00 до 6:00. Обвинувачений Сергій Терендех та його адвокат Юрій Демкович погодились з продовженням терміну тримання під вартою ще на 60 діб. Після майже годинної перерви суд задовольнив клопотання прокурора. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини.